Друзі, привіт! Хочу вам показати класне, тепле жилетик для дитини від Trendy&Jane. Ось тут крутий, яскравий колір та принти. Комфортні прорізні кишеньки по боках. Ось так виглядає ззаду. Акуратний комірчик. Замочений захистом від прищіпань. Всередині поліестерова підкладочка. Маємо силікон, достатньо такий плотний слой, за рахунок чого жилетка буде тепла та практична. Дуже крута, яскрава річ. Можна придбати на нашому сайті iLoveMami.com.ua.